12-метровий вишитий рушник єднання з Тернополя передали Львову. Його почали вишивати 10 років тому під час фестивалю «Цвіт вишиванки» у Тернополі, розповів автор ідеї Євген Філь. За його словами, з того часу вишивку передають майстриням з інших регіонів України, а також в інші країни, де проживає українська діаспора. У серпні, каже Євген Філь, рушник повернувся в Україну з Естонії. Зараз він приїхав до нас в Україну, ми його передаємо. Тут є жіночки, вишивальниці зі Львова. І він зараз помандрує Львів, і вони розкажуть, який вони узор будуть вишивати. Тернопільський візерунок вишивали майстрині Євгенія Возна, Тетяна Охрицька, Світлана та Ірина Галущаки. Центральну емблему створила Світлана Лазорик. Кожен регіон вишиває візерунок, який там найбільш поширений, розповідає директорка обласного департаменту культури та туризму Світлана Байталюк. Цей взор. Він найбільше виражає наше Тернопілля, червоний, класичне червоне з чорним, геометричне. Звичайно, в нас дуже різноманітні є техніки і різноманітні взори, якщо брати саму Тернопільщину, північ, захід, схід. Але, власне, це те середнє, що найбільш поширене, що найбільш об'єднує нашу Тернопільщину. Наступними візерунок на рушнику вишиватимуть працівниці Львівського центру народної творчості. Вишивальниця Оксана Прус каже, це буде узор на шевченківську тематику у червоно-чорних тонах. Планують впоратися за місяць. Нам надали таку можливість вишити наш регіон. Будемо старатися з пані Марією вдосконалити ці ваші бажання, щоб було гарно. І ми представили свої роботи на вищому рівні. Хай цей рушник, який символізує українців всіх регіонів України і українців всього світу, об'єднує нас на справедливу справу миру і перемоги над ворогом. Дякуємо. Дякуємо. Лілія Лобур, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.